Напади, задухи і кашель з кров'ю у Едема Бекірова, якого незаконно утримують в СІЗО Криму, ще більше погіршилось здоров'я. Про це повідомляє адвокат Іслам Веліляєв, який напередодні мав з Бекіровим зустріч в ізоляторі. І його стан, каже, критичний. За словами адвоката, у Бекірова прогресує гіпертонія, цукровий діабет. Політв'язень постійно скаржується на болі у серці і голові, а на додачу має атрофію лівої ноги. Активіста Едема Бекірова російські силовики затримали півроку тому. Закидають Бекірову ввезення на півострів боєприпасів. Кілька днів тому слідчі окупованого півострова пропонували змінити запобіжний захід Бекірову на домашній арешт з умовою, що він візьме на себе надумані звинувачення і зведе наклеп на голову меджлісу кримсько-татарського народу Рефата Чубарова. На це політв'язень не пристав.